родина Шваків разом з сусідами святкують 100-річчя будинку. Також Любов Кріль до ювілею написала вірш. Уже немає мами і тата, минаєш швидко дні життя, а ти стоїш, столітня хато, і дивишся у майбуття. Ці стіни бачили чимало, печаль, тривогу, радість, сум. Колись наш дід, а потім тато писали тут багато дум. Цвітуть жоржини, чорнобривці, подвір'я наше в спориші. Живи ще довго, наша хата, давай розраду для душі. Про те, що цій хаті виповнилося 100 років, каже Любов Кріль, дізналася із записника свого дідуся. Він мав такі зошити на 96 сторінок, то він за зиму це все списував. Він вів статистику, в якому році побудована хата, коли була пожежа, коли хто народився з внуків, з правнуків. Він про себе, про бабусю, яку дуже любив, Марію. У будинку було дві кімнати та кухня, розповідає сестра Любові Марія Бабій. Стояли грубки, які ми палили завжди там патиками. Вже навіть я пам'ятаю, і п'єць був в хаті, і ще п'єць був, бо ще була на дворі побудована така невелика теж кухня, і там теж був п'єць, і він по нинішній день діючий, ми в нім хліб, і сестра завжди пече. Так випікався хліб в печі, бачите, оце перед святами великодніми, тому що Пасха в нас вироблялася в такі круглі бляшині форми, потім запихалося це все в піч і пеклося. Піч напалював тату, я не вміла цього робити і донині не вмію. Любов Кріль каже, будинок має велике значення не лише для її сім'ї, а й для всього села, адже тут колись збиралися члени товариства «Просвіта». Я запитала в такої жительки, якій цього року виповнилось 100 років, Ольга Стадник, і вона мені розказала, що в нашій хаті в 1934-1935 роках була читальня «Просвіти». І вона ще молодою дівчиною там була в нашій хаті, і вони навіть готувалися до Шевченківських днів. Зараз у хаті ніхто не живе, але Любов Кріль приїжджає сюди щотижня. Жінка каже, щоб хата не розвалилася, постійно за нею доглядає. А на свята сюди з'їжджається вся родина. Мирослава Західна, Ірина Моргун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.